У нас наша сесія буде починатися дуже креативно і так цікаво зараз. Друзі, це такий брідж до нашого першої спікерки в цій сесії. Всі ми знаємо і любимо Олю Шкіру, і любимо вірші, і любимо Оліни вірші. І, власне, ми спостерігали, я думаю, багато хто з нас спостерігав, як у, ну, я бачу просто це в Фейсбуці, та багато моїх друзів публікують власні вірші. І дехто почав писати вірші, от до того не робивши цього. І це теж такий цікавий феномен. Але я згодна абсолютно з тим твердженням, яке звучить у назві Оліного виступу «Віршування як ресурс відновлення емоційної рівноваги». Я думаю, це насправді є так, і зараз ми про це поговоримо. Олю, слово тобі. Дякую вам, доброго дня. Я хочу розповісти вам сьогодні про дійсно той феномен, от саме до чого я сама доторкнулася, от саме як до віршування. Як це допомагає особисто мені, і от як це допомагає коло тих людей, з якими я співпрацюю, з якими я спілкуюся, от саме у збереженні, відновленні емоційної рівноваги. Мені відгукнулася дещо доповідь нашого попереднього спікера Олександра Михайлюка. От саме він говорив тут і про функціональну неграмотність, і власне мислення, ну і так далі. Все те, що відноситься до читання. І сьогодні дуже важливо для кожної людини, особливо коли відбуваються в житті кризові ситуації, знайти свій вид самовираження і для самозбереження, відновлення емоційної рівноваги. Таким ресурсом є віршування, яке має важливу цінність розвивати в людині інтелектуально-атмосферне мислення. Віршування – це не лише мистецтво висловлювати свої думки у віршованій формі, але це є й духовна праця, спосіб спілкування через монолог до самого себе, творення чогось нового, раніше ніким не баченого. Поети не випадково виражають на папері свої емоції, радість, біль, яскраву експресію, а для бібліотекарів у стані творчого розкриття, віршування – це є своєрідний гуманітарний фронт, до якого можна долучати не одне коло людей з творчою іскрою. Далі. На особистому прикладі, наступна, на особистому прикладі викладачів і студентів університету Григорівського роди в Переяславі презентую досвід, який вже стає ефективним психотерапевтичним методом відновлення емоційної рівноваги, який допомагає виплеснути свої емоції в період повномасштабної війни Росії з Україною. Так, з ініціативи бібліотеки 6 квітня нинішнього року на університетському сайті була оприлюднена добірка нових поезій сковородинівців, 13 авторів. І от я один зачитаю із них, це студентки, це так швидко відбулося. У моїй душі ще досі лютий, такий холодний до кісток, хоча виходить часом сонце, але в той день вже не зійшло. А за календарем вже квітень, трава зелена і цвітуть сади, та в наших українських душах вкарбовані навік чужі сліди.
Це переживання, перечуття і проживання, переживання війни. Здебільшого ці тексти написані впродовж останніх 40 днів. І хоч подекуди в них може шкутильгати Рима, вони про головне – біль від втрат, любов до батьківщини і віру в краще майбутнє. У час російської збройної агресії проти України інформаційна війна несе в собі загрозливі наративи в соціальних мережах. Відбувається емоційне вигорання, тому дуже важливим стало онлайн-спілкування в соцмережах із нашим психологом університету, особливо під час нічних повітряних тривог. Психолог нашого університету Тетяна Кузьменко прописувала на своїй сторінці в Фейсбуку початковий рядок майбутнього вірша, і всі бажаючі долучалися до даного завдання. Це мої такі віршування, але це дуже якби спасало нас від тих страхів. І тут включалося мислення, тут творчість включалася, і ми обмінювалися цими віршами. Я от зачитаю тільки один. Ви бачите, тут є датовані, це проходило 2-3 тижні підряд. Є у нас те, що безцінне, що плекається з татових рук, дух і звитяга, сила, уміння, так гартується гідність без мук. Є у нас те, що безцінне, що голубиться в маминім серці завжди. Це любов і повага до рідного краю, де квітують, міцніють родинні зв'язки. Ну і так далі. Маємо бути готові. У серці панує надія, і тут іде віршування. Найважливіше, що маємо усвідомити, що будь-яка емоція – це нормальне явище. І якщо її прописуєш, це висловлювання і прописування таке відбувається в людині. Це відновлення життєвої енергії. І віршування в даному випадку – націлення на подолання негативних переживань, страхів, стресового стану і діє як терапевтичний засіб, який формує культуру читання, культуру слухання, культуру творення. Далі продовжуємо. Творчість допомагає говорити за допомогою тексту, малюнка, де людина може ставити правильні питання і отримувати правильні відповіді. Цей спосіб дає можливість фіксувати досвід, психологічний стан, а також документувати події чітко і лаконічно. Тож, користуючись різними мережевими каналами, створюючи віддалене коло друзів, зацікавлених у творчому самовираженні, ми і зараз розсилаємо такі цікаві творчі однакові завдання один одному, які прописуємо, читаємо і обмінюємось думками. Наступний слайд. І от, до прикладу, от я вам представлю, от такий у мене є зошит, де ми разом із своїми друзями прописуємо, це все йде від руки, прописуються такі завдання. От, до прикладу, написати авторський вірш «Лимерик». От що означає «Лимерик»? Це гумористичний вірш про нісенітність із 5 строф. І от, до прикладу, я образ мого кота Тайсона, от я його тут і прописала. Котик пустопливий, веселий та гайливий, іграшки кусає, стіни обдирає, шкідник галасливий. І такими віршами ми обмінюємося, один одного навчаємо. І у нас дуже багато різних таких вишуковуємо ми завдань, от, наприклад, написати оповідку про улюблену шкідливу звичку, написати рекламний текст, створити розповідь, монолог дерева, створити опис майбутньої професії, створити асоціативний опис своєї душі, написати вірш про колір, створити казку про веселку, ну і тощо. От є ще наступний, зробіть слайд. До прикладу, тут далі ще йде. І далі. А
а там я хотіла інший вірш. Ну, от, наприклад, монолог дерева, як ми прописуємо. По-перше, це дуже зручно, коли ми прописуємо коротко. Ми навчаємось писати коротко, складати цю думку, тому що великі тексти ми помітили, і всі про це знають, вони важко читаються. І от, наприклад, монолог дерева. Я сьогодні усвідомила, що є яблуня, молода і стиглена плодами. Квіти мої весною наповнюють повітря солодким ароматом, і ніхто не проходить повз мене байдужим. І мені здається, що я така сементальна і чутлива, а потім, коли мої квіти наливаються в медові перси, то мені вже важко утримувати гілками таку соковиту вагу. Я щедра по своїй натурі, постійно тріпочу листочками, запрошую посмакувати моїми яблуками. Але то не є бідою, коли падають на землю мої плоди і згнивають. Моє насіннячко проросте в лоні землі, і знову виростуть яблуньки, мої дітки. Я радію такому процесу, бо люблю все те, що поряд зі мною, бо я мудра, плодюча, невибаглива, спокуслива. І от ці створення таких авторських текстів дають можливість фантазувати, долучатись до якісного читання і розвивати свої приховані здібності. Продовжуйте далі слайди. Ну, от, наприклад, професія майбутнього – контролер людської ваги. От можна пізніше почитати. Далі у нас слайд. Ще один такий теж із мого особистого досвіду, як ми залучаємо наших теж викладачів, які працюють в онлайні. От особливо, коли був період, коли виїжджали за кордон, коли змінювали місце свого проживання. І мої збірочки, от є сповідь найперша, а от є ще така «Набутися з тобою». Одна із моїх колег, молода художниця Марта Гнасіря, вона взяла з собою цю збірочку, і вона була віддалена від чоловіка, від мами, від своїх друзів. Вона читала ці вірші, але вона мені розповідала, хотілося їй писати якісь картини, але нічого в неї не виходило, тому що, знову ж таки, цей був внутрішній неспокій, тривога. І коли вона читала вірші, в неї з'явилися такі малюнки асоціації. От ви бачите тут на цій картинці, я думаю, що цей вірш торкнеться кожного з нас, тому що розкіш набуватися один з одним – це сьогодні є великою розкішю. І інколи ми набуваємося, а інколи набування це закінчується. Набутися з тобою – потайне бажання. Це більше, ніж провести час. Укутатися хвилею кохання, затриматись подовше нам, у нас, смакуючи грайливими словами, подбати в чистоті думок про розкіш бути разом у єднанні, знайти себе в тобі, тебе в мені. І от ви бачите, поряд є такий асоціативний малюнок, імпровізація, яка у вигляді мазків рожевого кольору, який асоціюється з чарівністю, ввічливістю, чуйністю, ніжністю, коханням. Наступний слайд. От як можна, коли у нас відбуваються інколи негативні з нами такі речі, от так як образа. От у мене теж був такий випадок, я довго ходила, мучилася, не могла виплеснути десь, і навіть у мене температура піднялась, бо була дуже велика образа. І потім вранці, коли я проснулася, от прийшли мені такі вірші, я вам їх зараз зачитаю. Образа, як мішок, наповнюється смутком, дошкулює, гірчить, у мареві думок, марудить душу, болем защемляє, огидою смердить, шукає передзвін. Мішок тріщить по швам, образа утікає, на поміч сміх біжить, бо це уже не жарт. Фільтруючи слова, чужі думки і настрій, убережім себе у гідності чеснот.
І це все пройшло, температура відійшла, прийшов настрій. І от поряд, бачите, знову ж таки малюнок імпровізації, як вплинули ці вірші на мою колегу. От бачите, що це фіолетовий такий тут колір, коричневий, зелений, гама зелених кольорів. Це сприймання такого дискомфортного. І як це можна себе уберегти від таких негативних ситуацій? Далі слайд. Я хочу продемонструвати. У мене в цьому році вийшов із моєю колегою, художницею, вона є директорка художньої школи нашої Переяславської. Ми разом з нею видали такий альбом «Заквічена Україна». От у нас у пані Тетяни є навіть аватарка. От із цього альбому, вона цього не знала, «Світанкова» вона називається картина. Тобто тут представлено 25 картин, і до кожної з них прописаний вірш супровід. В нашій бібліотеці це була така велика, ми полюбляємо робити такі виставки, велика виставка цієї авторки. Оце її тут представлено все життя, яке художнє життя. І вони, ці картини, зберігалися на дачі. І коли я це все побачила, ми продемонстрували це все в нашій бібліотеці, в наших залах. Вона мене так надихнула, що я до кожної картини написала вірш, ну, скажімо, таку як асоціацію, і без використання бібліотечного такого інструменту є ключове слово. Тобто кожна картина, наприклад, «Заквічена», ми бачимо, це є картина «Заквічена», я її вмонтовувала це слово і прописувала такі, ну, патріотичні, скажімо, вірші. «Окрилена, натхненна Україна, у гідності відродження чеснот, заквічена, в піднесенні і злеті, дарує вольності, свободи, пилюсток». І цей альбом був, він вийшов ще до вторгнення Росії. В цьому році от у нас є такий проєкт, яке почитальні ми на території університету проводили. В цьому році ми проводили все це в місті на маленьких подвір'ячках, де створювали відповідні такі атмосферні, імпровізаційні такі подвір'я, де проводили читання віршів, презентації книг. От тут одних із них ми бачимо, що Шовкошитного, це наш земляк, він є поет, видавець, і в такій атмосфері ми проводили заходи, саме екочитальні. Продовжуємо далі. Наступний слайд. І хочу сказати, що віршування – це є своєрідні ліки, які допомагають активізувати мізки і душу. Віршування – це гімнастика для пам'яті. І наступний слайд. Я в своїй поезії от саме використовую такий елемент, як 4 рядки. Споглядаючи природу, це вже ось теж написаний період агресії. От як споглядаєш туман, окутує туман луги вечірні, після дощу літню пору ховають тайну луги молочні, холодні зорі споглядають наготу. І я хотіла ще сказати, що от в нашому університеті, вже з бібліотеці, з 2020 року ми запровадили такий проєкт просвітницький науковці в бібліотеці, в рамках якого демонструють відеопромови сковородинівці. Ви бачили, мабуть, у Фейсбуці, я поширюю. Ми вибираємо різні тематики, відповідно, і по мистецтву, і по віршуванню, де є спікером науковець, який глибоко розповідає про ту чи іншу тематику. Вони є у нас як актори. 10 хвилин без дублів потрібно все це сказати і потім продемонструвати це все в інформаційному просторі. І ще хочу вам сказати, що вчора у нас відбулися сковородинівські 21 читання. Про це знає вся Україна в світі, що в цьому році відзначається 300 років Григорівського роди. Ми видали теж ексклюзивні видання, бібліотека в період війни. Ми відібрали
уривки текстів, що стосується Григорія Сковороди в Переяславі, а це 44 документи джерела, 87 тут уривків. Григорій Сковорода на Переяславщині перебував 9 років, і саме педагогічну діяльність починав у Переяславському колегіумі. Хотів сказати про важливість того, що саме в Переяславі він написав, він був вчителем піетики, «Розсуждення о поезії руководство к іскусству Они». І тобто, можливо, ця аура, вона дуже відповідає нашій Переяславщині, тому що в нас дуже багато людей, які творчі і віршують. І ще хочу сказати і пані Оксані, і пані Тетяні, що ми вже закінчуємо готувати теж великий біобібліографічний показчик, який нараховує 5000 документів по Григорію Сковороді. Це все знаходиться в нас на Переяславщині. Це ми будемо презентувати в кінці року. Але це 20-річна наша робота нашої бібліотеки. Я дякую вам всім за увагу. Поезія є. Це глибинний інструмент, який допомагає виживати. І Україна – це країна сонячного світла. Це край духовних цінностей і знань. Край, який гартує години лихоліття і захищає кордони без вагань. І міць наша і незламність – це найбільша сила. Долею плекається у спадок поколінь. Україна – це країна, що дає нам крила, волею і духом піднімає з колін. Дякую. Дякую дуже, Олю. Дуже така емоційна і торкаючий такий виступ до глибини душі, як то кажуть. Та всі дуже-дуже дякуємо.